Так, вже 14:02, я маю право зняти чепчик і взяти в руки мікрофон. Ми продовжуємо тему проблем медицини. В нашому колишньому бліцопитуванні жовтвоці розповідали про те, які права є у медиків, які у них обов'язки, як вони взагалі вбачають роботу в сфері медицини. Сьогодні самі медичні працівники висловлюються стосовно того, як їм живеться сьогодні. Давайте з вами поговоримо. До лікарів ми ще дійдемо, з ними все зрозуміло, але в більшості все одно все возмущається, так скажемо. Ви задоволені тим, що ви отримали яку заробітну плату? На що вам її вистачило? Що ви хочете сказати вищому керівництву? Може, подякуєте? Ні, я своєю заробітною платою не задоволена, тому що мені не дали її в повному обсязі, а дали буквально 47%. Так як я працювала в хірургічному відділенні і підробляю в травматології, я надіялася отримати трошки більше кошти. Тому що я скоро йду в відпуск, і мені якби вони потрібні будуть ці кошти, розумієте? А так як мені йти в відпуск і без грошей, то навіщо мені такий відпуск? Не оздоровчий, ну оздоровчий я, правда, раніше трошки отримала, йшла в відпуск в квітні місяці, то оздоровчий мені дали. А зараз я опять планую в чергову відпустку остаток. А без грошей що ж, куди? Нікуди не поїду, придеться мені консервувати на кухні помідори, і весь мій буде віддих, розумієте? Ну, звісно, хотілося б, щоб нам би зарплату давали не частями, так як вони дають, а в повному обсязі. Тому що життя зараз все дорожає. Тобто ми, я не співаю заробляти гроші, щоб розчитувати на щось, щоб заплатити в повному обсязі за квартиру. Тобто в мене якийсь кредит, може там якийсь є, в мене і на кредит не вистачає, тому що ж грошей немає, розумієте? Життя таке якесь зараз трошки дороге стало, знаєте, нашою мінімалкою, практично, що заробляєш ці гроші, а получаєш 4 тисячі з копійками. А на що їх вистачає? Ні, на що не вистачає. Ми йдемо з запитаннями до вищого керівництва. Що ви хочете запитати? Хочу запитати, коли вона наладить нам виплату заробітної плати в повному обсязі, так як ми її заслуговуємо. Вибачте, ми працюємо в тяжелому відділенні і, вроді би, стараємося і обслуговуємо больних, нас ніхто не жалується на нас, нічого, а грошей нам не дають. Який може бути настрій, приходиш на роботу, коли не вистачає коштів на якісь елементарні там речі, а приходиш на роботу, нема настрій, тому що нема грошей, не скоро будуть, коли вони будуть, 5%, 20%. Розумієте? От коли ми вчора робили бліц-опитування серед населення, серед жовтовоців, ми задавали питання, що мають робити медики, да, їхні вимоги до них, так. І на що вони мають право, то виявляється, більше все ж таки вони повинні робити, ніж там вони мають якісь права. От те, що ви робите, воно має оплачуватись? І як ви вважаєте, гідно вам оплатили вашу роботу? Чи, можливо, ви так і працювали, як вам заплатили? Ні, ми так не працювали, як нам заплатили. Робота повинна оплачуватися гідно, а оплачується, виходить, що, ну, допустимо, в мене немає навіть мінімалки. Я одна виховую дитину. Окрім заробітної плати, доходів у мене інших немає. От як мені жити просто далі, я не знаю. Так же само, комуналка, школа. І так далі. Чи садочки, кредити, у людей дуже багато проблем. А лікує, якщо здоров'я своє лікувати, медики ж теж люди теж хворіють, звичайно. Правильно? А зараз ми знаємо, які дорогі ліки і все таке. Ваше питання до керівництва. Я б хотіла запитати, коли мені будуть оздоровчі, тому що я в минулому місяці пішла у відпустку, оздоровчі мені не заплатили, я не змогла оздоровити ні себе, ні свою дитину. Коли вони мені будуть і коли ви нарешті почнете гідно оплачувати нашу роботу? А не хочете запитати, наприклад, коли будуть гідні умови для роботи? Ви в нормальних умовах? Ні, у вас є там рукавички, бинти, шприці, потрібні ліки. До вас не пред'являють претензії пацієнти, чому я маю вам віддавати зі свого там кармана? Пацієнти пред'являють ці претензії, тому що все лікування повністю вони оплачують собі самі. Медикаментами лікарня не забезпечена. Взагалі, ну, майже ніякими. Моє питання буде звучати так, коли буде гідне медичне забезпечення у нашій лікарні, це не лише медикаменти, а і ті самі перчатки, і десь засоби, і
нормальне харчування для хворих. Я не задоволена своєю заробітною платою, тому що, приходячи на роботу, я виконую повністю і в повному обсязі викладаюсь на роботі. І дуже хотіла б спитати наше керівництво, де наша зарплата, куди вона йде. Мер города обіцяв і сказав, що він нам виплатив, але не в повному обсязі ми получаємо зарплату. Хотіла б таки спитати, за які кошти мені водить дитину в садик, проїзд на автобусі. Так само ми хочемо і їсти, і брати. І дуже-дуже-дуже багато питань. Якщо горсполком таки відноситься до бюджету города, ми відносимося таки до бюджету города, чому вони получають в повному обсязі аванс зарплату, а нам затримують? Добре, що у мене нема кредитів. Я стараюсь, ну мені треба їсти, дитину кормить і водить дитячий садочок. Такий платить за сад, за комуналку, де йдуть проценти, якщо я не заплатила вчасно. Медична сестра, у вас заробітна плата вища, ніж у санітарки і буфетниці? Ні. Також не ціниться ваша праця? Не ціниться. Ви працюєте так само, як платять? Ні. Ні. А от і не платять, на жаль, так, як працюють. Так, як платять. Ваше питання до керівництва. Ваше питання до керівництва? Чому так? Чому так? Чому не платять? Чому не платять? Чому не ціниться наш труд? Я оздоровчих отримала 1.95 гривні. Прекрасно. Оздоровились? Нарахували мені 3.94 на руки. А отримала 1.95 гривні. Тобто, навіть з цих 4 гривень висчитали мені процент. Ну, смішно, дуже смішно. А умови, в яких ви працюєте, влаштовують? Ні, звісно. Ну, навіть якщо взяти ту кришу, яка текла в травмі, ну, це нормально. І та операційна, в якій ми оперували дітей, і воно тече на дитину, ну, ми оперуємо, а що робити? Ну, нікому це не треба було, і, видимо... Ні, не влаштовує, мені нічого не влаштовує. Не заробітна плата, не умови, не відношення, мене нічого не влаштовує. Влаштовує тільки те, що я люблю свою роботу. Всі вони грамотні, поки вони сидять в своїх кріслах шкіряних, да, там їздять на шикарних авто, але вони не думають про те, що може наступити завтра, а може воно і не наступити. А може він опиниться в цій самій лікарні? Лікарні, так. Да. Колись, як наш там мер говорив, я не лікуюся в цих стінах СМСЧ-9. Я хожу профімеди, каміди, Київ, Кривбас. Ну, ситуації ж бувають різні, правильно? Можна не доїхати до Кривбаса, а можна не доїхати навіть і в ці стіни. Тому, ну, виходячи з роботи, я думаю, що він повинен думати не тільки про те, ну і не тільки він, а всі. Повинні думати не тільки про те, щоб зараз сяде за кермо, поїде на 2 штуки затариться в кишеню, і йому буде офігенно за столом. А те, що мені дали 1.94 гривні, ну мені на чупа-чуп з дитині не хватило. По-перше, оплата – це, ну я сказати більше не можу, ніяких слов. Ну і плюс люди, мабуть, зараз озлоблені. І всі такі, ну, по-перше, все одно оказувати допомогу їм треба. Зрозуміло, тому що да, давали присягу, як кажуть пацієнти, ви зобов'язані, бо ви медик, ви давали присягу. І пацієнти, звичайно, не винні в тому, що нам, медикам, не платять гроші, правильно? Правильно. Правильно. Ви працюєте з віддачею? Ну, завжди. До вас є якісь претензії з боку керівництва, наприклад, в першу чергу? Ну, я думаю, що ні. З боку пацієнтів до вас претензії звучать? Ну, теж ні, не чула ніколи. Не чули. Скажіть тоді ваше питання до керівництва. Може бути мені таке, задати теж самий вопрос їй, чому порушуються наші права? Та більш, я не знаю, за те, що робимо, віддаємо, як ви говорите, всі, ну, себе, всі, всю, всіх. Ну і чому-то. Нічого не получаємо ніколи. Ви чесно, добросовісно виконуєте свої обов'язки? Так, да, я завжди добросовісно виконую. Я працюю не один рік і ніколи не, ну так сказати, від роботи не відлинюю. Скажіть, у якому відділенні, ким ви працюєте? Я працюю в відділенні інтенсивної терапії палатною медсестрою. Прекрасно. Медична сестра, яку має заробітну плату? Трохи менше мінімальної. У мене стажу 47 років,
Я одержую зарплатня 4 тисячі, ну, чи 80 гривень. Ну, завдяки тому, що є переробка і за вислугу років пропрацьованих, то, ну, 6-7 я одержую за місяць. Це при тому, що мінімальна зарплата по Україні 4370. Я медсестра з вищою категорією, навіть ставки в мене немає мінімальної зарплати, яка введена по Україні. Дуже обідно, що проробив скільки років, і все життя я проробила, можна сказати, на мінімальну зарплату. Мені вже 65 років, я працюю до цих пір, тому що, як завжди, грошей не вистачає. А виросли діти, виросли внуки, треба допомагати. А ще й останнім часом, коли задержують зарплату, то дуже обідно. От вам вистачає вашої ставки, вашої зарплати на нормальне життя, щоб собі ні в чому не відмовляти? Ну, ви знаєте, якби я жила тільки для себе, то, можливо, б і вистачало. Ну, коли в мене двоє дітей і четверо внуків із сім'ями, то мені хочеться допомогти їм. Знаєте, я одержую зарплату і одержую пенсію, то мені грошей не вистачає. Треба купити і кусочок м'яса, треба купити і овочі, треба проплатити комуналку. Це я, людина, пропрацювала скільки років і одержую пенсію, мені не вистачає. Що тоді вже казати про сестер, які тільки почали працювати, у яких немає ні вислуги, ні категорії. Я вважаю, що до медицини взагалі несправедливо відносилися, як при Радянському Союзі, так і при нашій демократичній Україні. Зарплати дуже низькі і, ну, просто сором, що такі зарплати у медпрацівників, вже не кажучи про молодший персонал. Людей, ну, з медичними працівниками, я хочу сказати, ніхто не считається, це нікому не важно. Ночі діжуриш, вихідні дні, празничні дні. Коли люди віддихають, ти працюєш і получаєш такий мізер. Несправедлива заробітня плата, і її не вистачає на те, щоб хотілося. Я не можу поїхати так, як другі їдуть в Єгипет, віддихнуть. Я навіть не завжди можу поїхати у нас, в Україні, десь на море. Тому що це мізер, це, я вважаю, це не зарплата. І коли воно буде переглянуте, так же, як і пенсії. Пенсії теж мізерні. Хіба то ваше питання керівництву. Моє питання керівництву, коли налагодиться наша система охорони здоров'я, і коли піднімуть зарплату, і коли будуть вчасно платити зарплату, хоч ту, яку ми нам наділило государство. Вчасно хоч би платили, щоб людина могла запланувати свій бюджет, розпланувати на місяць і знати, що прийде 30 число, і в мене буде частина зарплати. От питання. Налагодіть, будь ласка, виплати медпрацівникам. Мені цікаво, чому затримують заробітну плату? Ви багато отримали в цьому місяці? Ну, за багато годин праці отримала, ну, я вважаю, не дуже багато, але що ми зробимо? Чи все задовольняє в сфері медицини? В частності заробітна плата. Медсестри всі, ну, просто незадоволені нічим. А лікарі, Ігор Володимирович, можете прокоментувати? Нормально взагалі все тут у нас з виплатою? Ви про ситуацію сьогоднішню чи взагалі? Взагалі з виплатою ось заробітної плати. З нарахуванням не згодні. Згодні з нарахуванням? Ні, не згодні. А з виплатою самою, що отримали? Тим більше. Ага. А ви не знаєте, чому так? От ви ж, ну, у вас, можливо, більше якось можливостей дізнатися, що там відбувається. А тому, то, що нема грошей в бюджеті, нам не виділили на медицину, це, мабуть, прорахування якогось міського бюджету. Таке питання потрібно ставити до міського голови, да? У нас же фінансує хто? Міська рада, да. Да. Ну, поки що міський голова у відпустці, ми, напевно, задамо йому це питання, звичайно, адресуємо до міського голови, до міської ради, до депутатського корпусу. А ви поки що не можете сказати, скільки було виділено? У вас немає такої інформації? Немає, так? А ви задоволені своєю заробітною платою як лікар? Ні. Ну, ви ж лікар, там вищої категорії. Звісно, ну як же тут можна бути задоволений, якщо розрахувати на одного, виходить, зовсім другого? Звісно, ні. Конечно, нет, хотелось бы получать все-таки вовремя и те, что хоть зароблено. Uh-huh. Вот, потому что сейчас и все кредиты повысли в воздухе, и проценты растут, и т.д. и т.п. Ну, как-то планируешь на одну сумму, а получается в реальности другая сумма. Поэтому, а как, почему, это же, как говорится, я не знаю этих причин, подробностей, это же уже были на высшем уровне, все решается.
Які там причини, не знаю. Ваше запитання? Хотілося, щоб все-таки виплати були в повному обсязі і своєчасно. В принципі, все. Ми-то свою роботу виконуємо. Нет, моя зарплата небольшая, конечно, недовольна, конечно, не устраивает. Еще сложно планировать свой отпуск, ввиду того, что помимо того, что зарплата задерживается, еще убрали выплаты на оздоровчі кошти. Вот, естественно, в этом сложность, проблема. Если бы я не жила с родителями, было бы маловероятно выжить. Да, вовремя начнут выплачивать заработную плату. Вам зарплату виплатили? Ні. Тоже не виплатили? Половинку. Я з відпуска. Остаток половини. Все. Остаток половини, так само і вас? Да. Задоволені? Чим? Питання хочете адресувати керівництву? Не хочете. Медсестри, санітарки говорять, навіть лікарі возмущаються тим, що заробітну плату урізали. Ви задоволені тим, що відбувається зараз? Ну, я такий же, як і всі, і цим не задоволений. На 47%. Скажіть, будь ласка, я, звісно, звичайно, не маю права у вас це питати, але якщо не секрет, скільки ви отримали зарплати? Те, що прийшло на руки, не покаріш. На руки? Ну, там було десь 1003 я отримав. Ну, я розумію, що керівництво лікарні тут не дуже, тому що це залежить уже не від керівництва лікарні, а від міської влади. Ну що вони щось роблять, тільки результату не видно. Скажіть, а якщо от медики усі, прям всі до одного не вийдуть на роботу, що зміниться в цій системі? Ну, по-перше, такого не буде. Неможливо, цього не буде, тому що це паралізується життєдіяльність міста в тому плані, що помощь, ургентна допомога, і цього не буде. Хоч і зовсім не будуть платити, все одно прийдеться виходити, працювати. Звичайно, медичний працівник, він змушений надавати допомогу, бо він йшов працювати, скажімо так, не за гроші, а за ідею. Правильно? Але якщо... На законодавчому рівні, що страйки нам заборонені, ми можемо свою незгоду виказувати так після роботи, все, але страйкувати ні. Не маєте права, да? А ви сам особисто погоджуєтесь працювати задарма? Так, чисто за ідею. А який вихід? Не знаю просто цього виходу. Альтернатива відсутня. Якби це було більше місто, більше лікувальних закладів, то можна було б десь перейти в інше місце працювати. А так? Ні. У нас же ж нема куди. А ви боїтеся втратити своє робоче місце? Ну, в принципі, є маленька альтернатива, що можна піти працювати в частну клініку. Я там і працюю вже десь 19 років. Ну, частна клініка по заробітку, вона не дасть більше, ніж працювати в державному закладі. Ну, ми ж вже таке покоління, що ми навчені, що ждемо, що колись щось нам дадуть. І держава, і якийсь добрий дядя за нас це все вирішить. Ну, це вже ментальність така. А скажіть, ви за те, щоб мовчати, чи за те, щоб говорити про проблему? Ну, треба говорити, але ж треба ще, щоб і керівництво наше, чи міське керівництво зібрало, чи представників наших, і роз'яснило, тому що відсутність інформації породжує масу слухів. Ну що ж, обійшовши по відділенням старого лікарняного містечка, опитавши медичний персонал, лікарів, медсестер, молодший медичний персонал деяких, не всіх, звичайно, тому що багато хто поховався і просто бояться говорити, я їх розумію прекрасно, але вже за кадром я почула, що пхаю носа не в свою справу. Я буду пхати носа, і це моя справа. Тому що поясніть мені, чому медичні працівники, нехай навіть не медичні працівники, педагоги і взагалі ті, хто має якісь проблеми із затриманням заробітної плати. Чому люди мають сидіти і мовчати? Це демократія? Це свобода слова? Я прекрасно розумію, що керівництво Жовтоводської міської лікарні не може дати відповіді на усі ці поставлені питання, тому що просто немає
тих усіх можливостей, бо ми фінансуємося з міського бюджету. І скільки бюджет виділив на лікарню, стільки ми і маємо отримати. Тоді питання вже до міської влади. Звичайно, ми дочекаємося міського голову з відпустки і дуже просимо відреагувати на усі ці звернення, на питання, підготувати відповідь і все ж таки роз'яснити людям, медичним працівникам, коли їм чекати гідної оплати праці. Вони вже не просять підвищення зарплатні, ні, мова йде не про те. Мова йде про те, щоб отримати вчасно і в повному обсязі те, що хоча би пишуть у корішочку. Ось ту зарплату, ті сльози, на які можуть розчитувати медсестри, санітарки, ну і, звичайно ж, лікарі, які, до речі, теж, як ви чули, незадоволені своєю заробітною платою. І, звичайно, Неля Михайлівна буде нам давати інтерв'ю, будь ласка, підготуйте відповідь, які кроки ви робите для того, щоб все ж таки вирішити цю ситуацію. Чи пишете кудись листи? Звернення, які реакції, чи реагує на це вище керівництво, депутати, можливо, президент? Якщо у вас є відповіді на ці питання, наступне наше опитування буде саме у вас.